У дідуся сьогодні свято. У дідуся сьогодні свято. Колись він бравим був солдатом, служив у війську на кордоні. Про це світлини є в альбомі. Дідусь там наче генерал, кашкет на голові солдатський, в медалях груди вигляд вхвацький, погони в нього на плечах, і гордість світиться в очах. Коли панує в хаті тиша, дідусь листи до друзів пише. Замислюється і мовчить, в часи минулі думка мчить. «Про що ти думаєш, дідусю?» Та він всміхається у вуса, він юні згадує роки і лягають на папір рядки. Листи його летять у Мінськ, в Москву, у Київ, в Мінусінськ, у Волноваху, Чернівці. До друзів шле дідусь гінців. Згадають друзі, як служили, і як одна сім'я дружили. На варті кожен з них стояв і наш кордон охороняв. Серветочка. Учора я серветку вишивала. Стомилася, зморилася, пристала. І трішки не закінчила, лишила. А вранці мене сонечко збудило. Взялася до роботи я швиденько і вишила на полотні для неньки безхмарне небо, ніжне й голубе, а в небі сяє сонце золоте. Ще квіти вишила, що принесла я з поля, щоб матінці завжди всміхалась доля. І ця серветочка гаптована в дарунок, мій щирий і веселий подарунок. Млинці для матусі. Я сьогодні встав раненько, все поприбирав швиденько, тільки котик заважав, скрізь стрибав і все чіпав. Геть, пустунчику патлатий, досить вже бешкетувати. Сядь тихенько і сиди, бо недовго й до біди. Проліски – це не для тебе, і чіпати їх не треба. Навіть нюхати не смій, мамин це букет не твій. Ой, який ти неслухняний, сядь на килим полотняний, і мені не заважай. Бачиш, я готую чай, і млинці тоненькі смажу, медом густо їх намажу, на серветку вишиванку я поставлю ще й сметанку. Все як треба приготую, і матусю почастую, буде березневе свято із млинцевим ароматом. Святковий букет. Матусі моїй шле весна привітання. До 8 березня також вітання. Шлють всі місяці, що яскраво квітуть, і квіти свої їй до свята дарують. Від березня проліски ніжні й чисті, жовтенькі кульбаби, фіалки барвисті. А квітень дарує дзвіночки яскраві і цвіт яблуневий в рожевій заграві. Дарунок від травня – бузок запашний, тендітні конвалії, льон польовий, ясних незабудок блакитний вінок, багряних тюльпанів веселий танок. І червень, і липень, і серпень, три брати, теж хочуть матусю мою привітати. Синеньким барвінком, волошками вжиті, ось ніжні рум'янки, росинками вкриті, червоні троянди і білі лілеї, святковий букет для матусі моєї. Малюнок такий зараз я намалюю, і матінці ранком його подарую. Ще й міцно її обніму, пригорнуся. Зі святом тебе, моя люба матусю! 8 березня. 8 березня – свято матусине, а також воно свято бабусине, свято нашої виховательки з дитсадочка під назвою Крапельки, свято вчительки тієї школи, де навчається братик Микола. Він сьогодні поніс їй дарунок, дуже гарний барвистий малюнок. Свято нашої доброї лікарки, що лікує солодкими ліками. Свято щедрої листоноші, що приносить бабусині гроші. 8 березня й таткове святкує, гарні квіти матусі дарує. Як я виросту, буде мій тато також квіти й мені дарувати.